матч. Хай не відображається, але кажись буде. Точно не помню, чи ти. Попробуй закінчити лівий або вийде. Ні, лучше закінчити. Треба закінчити, але не збереже. Я вже перевіряв. Ти чи ти включив, так? Думаю, що ж таке? Ні, ну нас одразу не відображається. У нас очки ж ті, що ми отримуємо, левий. Звісно, в общу суму воно не показується. А ті очки кидає, походу, одразу вже на глобальну, на счет. І тут не видно їх. В кінці гри може рідко проявитися. В кінці гри? Не рівня гри.